Вже вечір, вечорі є, повстанське серце б'є. Лента на бої поспішно подає. Лента за лентою на бої подавай. Українські повстанці, бою не відступай. Дід був сотником, командиром УПА. Лента за лентою, пісня була посвящена кулеметчику. Він був загинув у них, один кулеметчик, і дідо сів в лісі і написав цю пісню. А слова написав позивний у нього Шершень, Василь Шершень. Написав пісню, ну мелодію, а слова діду написав. По генах, як то кажуть, воно передається всім. Я й пішов добровольцем на фронт, сам добровольцем пішов, і зараз ветеран АТО. Не міг на то все дивитися, і душа боліла, коли то почала та війна. Я зі сином пішов. Мій син теж на війні, зараз просто ранений. 40-літ Олександр Миколайович тяжко ранений, але слава Богу, що живі. Ми всі разом пішли, два чоловіка з сім'ї пішли воювати за Україну. Будемо казати, що передалося від нашого діда. Наш дід, коли прийшли сотники, ті НКВДсти в село, їх було 100 чоловік, а тих було 20 чоловік, і вони їх всіх вибили. 20 чоловік вибило сотню. Дід тяжко був поранений, без свідомості, його взяли в полон. В полоні його там тяжко питали, потім йому дали 21 смертну кару, а потім дали йому 25, замінили смертну кару на 25 років лагерів. Вже вечір, вечоріє, повстанське серце б'є, а лента на бої поспішно подає.